українка Конвалія. Росла в гаю Конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась Конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли Конвалію у високу залу, понесла її собою панечка до балу. Ой, на балі веселої музиченька грає, а Конвалії та музика бідне серце крає. Тож паночка в веселому вальсі закрутилась, а в Конвалії головка повяла, схилилась. Промовила Конвалія: «Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний». Та й замовкла. Байдужою паночка рукою тую квіточку зів'яла, кинула додолу. Може, й тобі, моя пано, колись доведеться згадати тую Конвалію, як щастя минеться, недовго й ти, моя пано, будеш по балах, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, оцей милий, що так любить дуже тебе, квіточку зів'яло, залишить байдуже.